В Житомирі фестиваль відбудеться вперше, тому що йому вже 2 роки. До Житомира ми, відповідно, приїздимо вперше, але це не перше місто на мапі фестивалю «Лампадок». Житомир буде 4-м. А до того ми вже відвідали Луцьк, Червоноград, це Львівська область, Кропивницький. І, відповідно, попереду ще Запоріжжя та Умань, де закінчуємо фестиваль цього року. Фестиваль складається суто з документального кіно. Кіно, яке зроблено 2 країнами, це Україна та Польща, за останні 2 роки. З польської програми маємо виключно прем'єри, тобто ці фільми не бачили глядачі інших фестивалів. Їх побачили глядачі «Лампадок», відповідно, в 3 містах, які я озвучила. Але глядачі ні Одеського кінофестивалю, ні «Молодості» їх не бачили, а кіно насправді дуже хороше і варте уваги. В Житомирі події відбудуться 18, 19 та 20 серпня. І стартуємо з 20:30. І щодня показуватиму по 4 фільми. Загальна тривалість кінопоказу від 2,5 годин до 2:45. Це найдовший день, тому що, ну, знов таки, фільми різні за довжиною, і відповідно ця програма може трошечки коригуватися. Окрім того, в суботу та в неділю маємо додаткову секцію. Вона невелика, але я думаю, що дуже корисна. Вона навіть для мене була корисною. Це 2 лекції з документалістики від головного редактора видання «Мувігра» Лук'яна Галкіна. Це людина, яка знає абсолютно все про кіно. І його лекції називатимуться «Як полюбити документальне кіно». Тож, на 17:00 в суботу та в неділю вас запрошує Український дім, так само, який нас гостить тут, відвідати цю лекцію. Окрім того, після цієї лекції буде зустріч з молодими режисерами, які покажуть свої останні доробки, і з ними можна буде поспілкуватися предметно на тему практичного створення документального кіно. З досвіду минулого року, плюс досвід цього року, вже 3 міста ми проїхали, аудиторія приходить підготовлена, аудиторія дуже культурна. І от я можу сказати, що аудиторія «Лампадок», вона поважає свого сусіда по кріслу, вона поважає, в принципі, от територію, на якій знаходиться. І я в жодному з місць проведення не помічала бруду, там, я не знаю, пластикових стаканчиків, що валяються. Тому я майже певна, що не викличе «Лампадок» подібної асоціації до і після.